Воюючи за Україну, киянин Сергій Кушнір отримав поранення, несумісні з життям. Старший лейтенант 40 днів провів у комі. Викарабкався з того світу, але втратив дієздатність. При цьому управління поліції у Київській області від героя просто відмахнулося. Полковник поліції Дмитро Ценов одним своїм підписом позбавив захисника будь-якої матеріальної допомоги на лікування. Не бійся, сиди. Сиди, вдіну футболку красиву. Не кричи. Замість радісного голосу Зоя Кушнір уже рік чує нестерпні крики та вимушена власноруч ставити сина на ноги. Душа рветься, що ж, подивися, що така дитина була крепка, здорова, а зараз дитина не може стояти на ногах, нічого. Ну, дай Бог, ми виходимося. Повернувшись із війни, Сергій Кушнір, старший лейтенант поліції, має першу групу інвалідності та визнаний повністю недієздатним. А ті, хто мали допомогти, відвернулись. У мене була б здорова дитина. Що ж мені кинули каліку на руки, не копійки, облили її з ніг до голови грязю. І все. 27 липня 2015 року назавжди змінило життя героя. Виконуючи службові обов'язки у зоні АТО, разом із напарником Сергій потрапив у жахливе ДТП. Ми були в місті Дзержинськ, це Донецька область, на ротації, в групі швидкого реагування. Був я старший, був Кушнір Сергій, був Максимчук Євгеній. Під час охорони громадського порядку бійцями був помічений автомобіль, який рухався із явними ознаками порушення правил. Кушнір Сергій, Максимчук, Женін, вони попытались його зупинити, він не зреагував. От вони сіли в машину і за ним погнали. Минут через 10-15 було сообщення, що розбився воєнний УАЗ. Ну от це оказався УАЗ наш. Відкрита черепно-мозкова травма, переломи кісток, рвання рани, гематоми. Як наслідок, Сергій упав у кому. Лікарі не давали шансів, проте сталося диво. І бієць таки прийшов до тями. Мати із жахом згадує, яким вона побачила свого сина після аварії. Голова розпухша, такі чорні круги попід очима, забінтований. То в той момент, то я перший раз його побачила. Після 40 днів коми на героя чекала надскладна реабілітація. У сім'ї бракувало коштів. Адже на підтримання життя сина жінка віддала усі сімейні заощадження. Коли йому в госпіталі медель вже вийшло 120 днів лікарняного, тоді лікуючий лікар, він сказав, треба акти про нещасний випадок. Відповідно до закону, сім'я Сергія має отримати грошову допомогу у розмірі 300 тисяч гривень. Потрібно лише зібрати необхідні документи. Але звернувшись до відповідних органів, на жінку чекав іще один удар. У мене одібрало мову. Я думати не могла, я кричала. Я не могла таке подумати. Травма отримана в період проходження служби в зоні АТО і не пов'язана з виконанням службових обов'язків. Тому що стан Сергія був під алкогольною інтоксикацією. Дана компенсація не виплачується. Медичну довідку, на яку посилається акт службового розслідування, видала міська лікарня у місті Торецьк. Проте на руках у матері Сергія зовсім інший документ. Оце самий важний документ на сьогоднішній день. Самий важний. Тому що дитина була абсолютно твереза. Цю довідку жінка отримала із лікарні імені Мечникова у Дніпрі. Саме туди хлопець потрапив із Торецька через кілька годин після аварії. МВД много не берет во внимание. Ни довідка з Дніпропетровська, ні свідетельські показання не взяти. Ми поспілкувалися зі свідками тієї трагедії. Всі вони стверджують, хлопець був тверезий. Справка о том, что у них в крови обнаружен алкоголь, не может быть действительной, потому что они были в трезвом абсолютно состоянии. До момента ДТП я их видел буквально уже минут за 10-15. Сергей лежал непосредственно на проезжей части и был без сознания. Я сразу же кинулся к Сергею. В момент оказания, скажем так, ему первой медицинской помощи я не чувствовал запаха алкоголя от него. Під час служби ніхто не вживав спиртні напої. Я не розумію, для чого це взагалі було зроблено. І для чого такі довідки взагалі даються.
Незважаючи на усі докази та показання свідків, на грошову допомогу від держави сім'я Сергія Кушніра розраховувати не може. Очень поверхностно проведено это служебное расследование. Я не понимаю, с какой целью. Для того, чтобы сэкономить 300 тысяч, на человеческих жизнях играть, мне кажется, это действительно цинично. Ми вирішили запитати у самого лікаря, який, власне, проводив аналіз крові у Турецьку. Як вийшло так, що у матері героя на руках дві довідки і обидві з різним результатом експертизи? Я працюю тільки з біоматеріалом. Видала те, що показав у мене прибор і те, що у мене вийшло. Все. Як там далі відбувало, де брали, як определяли, я не можу відповісти на це. Прикра помилка, чи хтось навмисне намагається приховати правду? Юрій Скрабець із обласної клінічної лікарні імені Мечникова запевняє, алкоголю у крові не було. Дослідження крові на вмісті алкоголю у Сергія показало, що на момент надходження до лікарні Мечникова алкоголь в крові був відсутній. Якщо б алкоголь був в наявності в крові, то за кілька годин дуже мало ймовірно, що він десь зник. Отже, Тетяна Житецька власноруч своїм підписом позбавила героя України шанси на повернення до нормального життя. Але попри усі перешкоди, мати Сергія не покладає рук та разом із адвокатом готує позов до суду. Це право кожного громадянина оскаржити любе рішення в суді. Якщо суд признає, я буду вимушений виконати рішення суду. А поки сім'я захисника вимушена розраховувати лише на підтримку небайдужих людей.